Це навчальний макет командного пункту ракетного полку стратегічного призначення. Раніше він знаходився в навчальному класі 19-ї ракетної дивізії. У 2013 році експонат передали 15-му гарнізонному будинку офіцерів, розповідає керівник клубу культури і дозвілля Олександр Попов. Такі командні пункти були розташовані по всій нашій Хмельницькій області. Командний пункт унікальний, таких нема у нас в Україні. Знаходився він 40 метрів під землею. Тобто для того, щоб попасти в такий командний пункт, треба було спуститися на ліфті, нес розчет, бойовий розчет пуска суточне керування. Олександр Попов додає, такі командні пункти були знищені по всій Україні після втрати ядерного статусу у 1996 році. Це й вдалося зберегти завдяки тому, що він був навчальним. В підвалі будинку офіцерів розпочали роботу з облаштування технологічного приміщення командного пункту. Тут системи життєзабезпечення нашого ракетного комплексу будуть. Макети. Перше, це буде кімната відпочинку чергового розчету. Стелажі, значить, з обладнанням реальним спускових установок, яке дійсно було на військовому бойовому чергуванні. Окрім ракетних експонатів, тут буде зібрана історія всіх військових частин Хмельницького від початку формування до сьогодення. Зокрема, в 19-й ракетній дивізії, звідки взяли ракетний пункт, служило понад 8 тисяч хмельничан, каже Олександр Попов. Майже пройшло півміста нашого. Це наші люди. Наше місто і наше життя. Начальник будинку офіцерів Олексій Яринка каже, в новому музеї хочуть популяризувати мікрорайон Ракове, в якому раніше переважно проживали військовослужбовці ракетної дивізії. Окрім нього, в цьому музеї я планую зробити стенди всіх військових частин з їхніми експонатами. В стенди будуть входити бойовий шлях за роки війни, АТО, ООС. Директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш каже, готова до культурного діалогу з новим музеєм. Цей музей повинен мати філософію захисту кожного українця, захисту української нації. Те, що є в нашому музеї, ми могли би поділитися із музеєм цим, який тільки створюється. У нас є експозиція, ще починаючи від часів Київської Русі, воїни. Від скіфа до кіборга. За словами начальника будинку офіцерів Олексія Яринки, працівники своєю діяльністю хочуть привернути увагу небайдужих. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.